навички, необхідні для успіху від Гарвардської школи бізнесу. Невизначеність, викликана пандемією, змусила багатьох замислитись над тим, як їх навички співвідносяться зі змінним економічним ландшафтом. У компаніях, які ростуть в період коронакризи, конкуренція вища, ніж будь-коли. Тому важливо інвестувати час і гроші в придбання критично важливих навичок. Якщо ви хочете зберегти роботу або отримати нову, Harvard Business School Online назвала три головні додаткові навички, які професіонали повинні набути або вдосконалити. Перша – грамотність в галузі науки про дані. Незалежно від вашої посади, якщо ви збираєтеся брати участь у важливих обговореннях в компанії або пропонувати варіанти дій на основі даних, ви повинні розуміти основи науки про дані, включаючи такі теми, як причетність, регресивний аналіз, описова статистика та візуалізація даних. Друге – лідерство під час кризи. Історик Ненсі Кеон розповіла, що потрібно, щоб вивести команду з кризи. Коен назвала чотири ключові якості, якими нинішнім лідерам слід навчитися. Визначайте невизначеність та свої помилки. Не ігноруйте страх, а також регулярно і чесно повідомляйте про ризики та можливі наслідки. Стежте за настроєм і зміцнюйте моральний командний дух. Стежте за тим, щоб ваша команда була зайнята і зосереджена на поточних завданнях та цілях. Третє – розуміння світової економіки. Згідно з визначенням, економіка фокусується на діях людей і пошуку оптимального рівня вигоди або доцільності. Не дивно, що існує так багато факторів, які можуть вплинути на дії людей. Пандемії, податки, торгові війни, масові заворушення, політика, технології. Якщо ви розумієте, як всі ці речі і багато інших взаємопов'язані, ви зможете пояснити, здавало б, не пов'язані речі так, як не можуть інші, наприклад, ваші конкуренти.